Не на урок, а на фронт. Українські освітяни замість того, аби навчати дітей, навчають ворогів, як стати хорошим руським. Ті, хто ще вчора викладав історію, географію, фізкультуру, зараз нищать окупантів. Та все ж знаходять час на лекції під обстрілами та на класні години зі своїми учнями. І мріють про повернення на вчительську ниву. Про педагогів-кіборгів – наш наступний сюжет. Цей брутальний військовий – дніпровський вчитель історії. Раніше Ярослав Ярошенко працював у школі, зараз у лавах ЗСУ. На фронті військовий з 24 лютого та боронив країну і у 2015-му. Знаю, що мене дивиться вся Україна, війна триває. І, будь ласка, будьте обережні на всіх дорогах, на всіх стежках. Знаєте, може бути отаке, воно вже знешкоджене, але може інакше, тому будьте обережні. Через поганий зв'язок прямі ефіри, як раніше, проводити не вдається. Але учні про свого вчителя не забувають. А на днях підрозділу Ярослава вдалося затрофеїти ось що. Тепер ці російські підручники – музейні експонати. Військовий звітує – руки після них помили. Тричі. Трапилася нагода затрофеїти сумку фельдшера орків. Бачите, Радянський Союз, привіт. Відкриваємо її. Що ж ми тут бачимо? Якісь два кармашка. Карандашик, звісно. Ну, на який біс його точити, треба ж просто читатися. Ну, нічого, хорошо. Я писати тут. Все, Ванька, встанька, 200. До побачення і до побачення. А це київський викладач Данило Філоненко. Він з перших днів Великої війни приєднався до лав тероборони Київщини. Чоловік викладає журналістику у кількох вишах столиці. Територіальна оборона мене як освітянина дуже-дуже багато чого навчила. Вона навчила мене тому, що український народ може в будь-який момент, в найстрашніший, в найтемніший момент об'єднатися навколо один одного. Не навколо лідера, а саме навколо один одного. Дуже важливо, щоб наші студенти і наші школярі розуміли причинно-наслідкові зв'язки, чому так сталося, чому вони змушені були покинути домівки. А це фото, певно, облетіло весь світ. На ньому ужгородський викладач Федір Шандор. Він вчить туризмознавству просто з окопів на сході України. Для побратимів чоловік – стрілець Шандор, а для студентів – професор Федір Федорович. Ми розпочинаємо наш лекційний процес, який стосується вступу до туризмознавства, і сьогодні стосується туристичного пакету. На цьому відео учні 7 класу зустрічають свого класного керівника. Це зворушило всіх українців. Роман Паламарчук – вчитель фізкультури в одній із франківських шкіл. До своїх школярів чоловік приїхав з передової. Слава Україні! Попри те, що війна продовжується, тисячі шкіл зруйновані, а деякі у тимчасовій окупації, вчителі тримають освітній фронт. А деякі, як герої нашого сюжету, ще й боронять українську землю. На фронті зараз, зазначають в Міносвіти, 900 вчителів. Попереду нас багато свят і багато перемог. Лада Донець, Євген Гаценко, Open News, телеканал відкритий.